Зато, вероятно, у вас нет салями. У меня есть салями. Ковбаса салямі – це словосполучення і досі залишається символом красивого та заможного життя. Цей делікатес прикрашає наш стіл на свята та в особливі моменти. Салямі теж покупаємо. Дуже хороша ковбаска. Нам підробляємо, щоб покупати салямі. На сьогоднішній момент виходу другого нету. Рідко, але кушаємо. Салямі від італійського ковбаса – сорт твердої копченої ковбаси з ферментованого і висушеного м'яса. Історично салямі була популярна серед селян Південної Європи, оскільки могла зберігатися при кімнатній температурі до 30-40 днів, доповнюючи запаси свіжого м'яса. Зараз різновиди салямі традиційно виготовляються по всій Європі. Салямі широко використовується в кулінарії. Вона доречна в якості закуски, як компонент для салатів, в піц і, звісно, в бутербродах. Добре поєднується з сирами, наприклад, з пармезаном. Ну, є такі блюда, в яких вона хорошо готується. От в чистом виді я її не їм. Ну, є таке блюдо, називається болгарська яєчниця. Ну, там вона хорошо. Фаршем для салямі є однаково подрібнені шматочки м'яса і досить великі шпика. Саме крупними шматочками шпика вона відрізняється від сервелату. Ця сиров'ялена ковбаса зазвичай покрита тонким шаром білої плісняви, що свідчить про високу якість продукту. Ідеальний склад салямі доволі аристократичний і містить дуже мало інгредієнтів. Це м'ясо свинини, шпик, сіль і спеції. Може додаватися і яловичина, але це не говорить про низьку якість продукту. Високий вміст у салямі жирів до 60 грамів та калорійність біля 600 кілокалорій на 100 грамів не кращим чином впливає на організм людини, у зв'язку з чим цей продукт не можна назвати дієтичним, тому зловживати делікатесом не слід. Як обрати якісну ковбасу? Наверное, по состоянию м'яса, когда разрезаешь, по цвету и по вкусу. Выбираем то, которое подороже, получше. Ну, наверное, по качественнее, если подороже. Нужно знать производителя колбасы. Я думаю, это немаловажно. Ну и, конечно, смотрим на стараюсь брать высший сорт. Высший сорт пока не подводил к колбасе. Купуючи салямі, краще за все обирати продукт в натуральній оболонці, яка повинна щільно прилягати до м'яса. Якщо вона хоч трохи відстає, це означає, що салямі пересушена або дуже стара. Погляньте також на зріз ковбаси. Якщо її колір досить темний, в її складі присутня і яловичина. А ось насичений яскравий колір ковбаси салямі свідчить про те, що були додані штучні барвники і фіксатори кольору у великій кількості. Краще надати перевагу продукту, в якому колір м'яса має природній, трохи сіруватий відтінок. Отже, бажаємо вам якісного та смачного вибору!